Христос посеред нас. На календарі вівторок, 19 червня. На богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому розповідається, як Ісус Христос, відправляючи своїх учнів на проповідь про приближення Царства Небесного, наставляє їх: «Не беріть ані золота, ані срібра, ані бідняків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо той, хто трудиться, заслуговує на прожиток свій». Цими словами він дає нам зрозуміти, що всякий, хто трудиться, отримає від життя все необхідне для прожиття. Іменинники, які носять імена Вісаріон, Георгій, Іларіон та Сусанна, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування! Дорогі брати і сестри, відповідно нині Православна Церква згадує наступних святих – преподобних Вісаріона, Іларіона та Іону. Про міру духовного життя святі отці говорили так: «Міра наша ось яка. Коли відчуваємо, що кругом нас нечисті і що порятунок нам тільки від великої милості Божої, то це добре. А якщо скоро почнемо присвоювати собі хоч малу частинку праведності, це вже погано. Тут швидко треба брати невтомну боротьбу на себе, тож нехай милість Божа перебуває завжди з вами».